Уже за декілька тижнів, застерігають місцеві чиновники, 40 тисяч жителів Болградського району можуть залишитися без питної води. Проблема у тому, що насипи за 3 мільйони, які мали припинити повернення води з озера Ялпух до Дунаю, не доробили. Рівень води уже майже дійшов до критичної точки, коли техніка не зможе качати воду. Нас сьогодні успокаює, що через Репіду протікає, не повертається небольшой об'єм води. Но мы с вами видим, какое большое течение сегодня идет. Если так будет продолжаться, то уровень воды может уменьшиться значительно в озере Ялпух. Крім того, вода з Дунаю може прорватися, додають інші. Тоді старі дамби та спеціальні споруди теж не витримують. У результаті весь Ізмаїл теж залишиться без води, а 5 тисяч гектарів земель стануть непридатним болотом. Дуже важливі і природні функції риб, які знищують величезні простори трави. Рыбные запасы никто до сих пор не проверил, на самом деле существуют водоемы, что происходит. Сегодня зайти сюда, метр ила, полтора метра ила, один ил на дне. Все, озера гибнут. У 2010-му провели багато робіт, аби обезпечити українське Придунав'я від екологічної катастрофи. Тепер виникають нові виклики. Наразі потребують модернізації більше десятка інфраструктурних об'єктів. Першими б'ють на сполох депутати з опозиційної платформи і екстрено скликають сесію Ізмаїльської районної ради. По результатам даного совещання буде изготовлено і випущено таке поручення, где будет расписано, кто что должен сделать. Сколько это будет стоить? Вот сегодня мы на совещании пытались добиться, сколько это будет стоить. Все конкретно, никто не может ответить, сколько это будет стоить, потому что, опять вернусь, к сожалению, к тому, что вот такой вакуум получился власти какой-то и незаинтересованности вообще органов государственной власти в развитии именно южного региона Украины. Сейчас необходимость в восстановлении шлюза общественные, шлюза номер 5, расчистка подводящего канала Жилявский, общественный, восстановление дамбы 108 километра, восстановление дамбы прорва памятник. До речі, постраждають і місцеві аграрії. Наприклад, водосховище озера Китай уже непридатне навіть для технічних потреб. Проблема вже давно вийшла на загальнонаціональний рівень, запевняють політики-опозиціонери. Втім, представники центральної влади поки що вперто не реагують на катастрофу. Ми це будемо жорстко контролювати, обратимося, відповідно, і депутатським корпусом обласного совету, к президенту і к кабінету міністрів, чтобы обратили на это внимание. Мы звали сюда и приглашали кабинет министров, министерство экологии и министра приглашали. Никто не откликнулся. Політик підсумовує, гідротехнічні споруди регіону просто в жахливому стані. Так, ще й шлюзів просто віджили своє і вже не відкриваються. Заразом Шкарівський пропонує вирішення. Якщо відновити хоча б половину з них, а також очистити місцеві річки та протоки, то це наповнить Придунайські озера та зменшить мінералізацію.